досить багато часу просто сиділи і могли взагалі нічого не казати один одному. І це нормально сприймалося як частина терапії. Тобто ти сідаєш, тобі нікуди не потрібно, ти просто насолоджуєшся процесом. Ти їдеш, на тебе їдуть, поряд їдуть. Оця постійна динаміка. Коли ти їдеш автобусом, бачиш якісь пейзажі, тобі хочеться іноді вийти і познімати. Ти не можеш сказати, давайте зупиняйтеся, а я тут пофотографую. І цього дуже не вистачало. І тато міг це реалізувати для мене. Він міг сказати, слухай, а може ти візьмеш камеру, сядеш в машину, ми з тобою поїдемо, там де ти скажеш, захочеш, ми зупинимося і ти пофотографуєш. Він відчував, що мені це подобається, йому це подобалося. Процес, да, оцей їзди. Він приїжджав до мене сюди, в Бровари, брав мене. На окружну виїжджали, там такі лінії електропередач. Це така трошечки моя фішка, я іноді знімаю дивні речі, і мені подобається їх знімати. Тато зупинявся, такий, ну, давай, знімай. Тата, взагалі, все його активне життя було пов'язано з дорогою. Пригони, каскадерство, в підлітковому віці мотоцикл. Тата дуже любив швидку їзду, а я не любила з самого дитинства. Іноді ти просто так сідаєш і ось так вжимаєшся в це крісло. Просиш там, тато, можна якось, ну, не так швидко. Що таке? Таке нормально їде, що там, господі, тільки 120, ну, наприклад, да, там, чи якась рандомна цифра за 100. То я, ну, я не люблю швидку їзду, такий парадокс. Завжди жартувала, що я позор тати гонщика, коротше, я не про швидкість. Тато про це знав. І як це не парадоксально, йому це подобалося. Він казав, ну тобі можна машину. Типу, ти швидкість не любиш, тобі можна машину. Ти твердієш. Ти стаєш одним цілим. Одним цілим не тільки сам з собою, а одним цілим з усім механізмом, яким ти керуєш. Права на помилку немає. Кожна твоя помилка – це твій програш.
там. Ага, да, да, подходит. Да. Машина це. Ти не то, що її любиш, ти з нею спілкуєшся, ти її твориш. Це як художник малює картину. Ти малюєш свою машину. Ти повинен зробити її під себе. На автівках можна робити багато чого. Навіть на звичайній автівці, яка не пристосована, можна робити такі речі, які кажуть: «Ой, я не знаю, щось так машина так вміє». Так все, кажу, не машина вміє. Суть автомобільного спорту – звести на максимум майстерність людей. Смотри, можна сказати, от, в кросі найголовніше – це хороший амортизатор. Они с кайловерами, с регулировочкой. Это дорогие. Ну я вижу, да. Хорош. Малой, как выехал на то, ага. Так все подходят такие, ну да, ну на такой подвеске у нас. Автогонщиків у минулому не буває. Автогонщики, як і будь-які спортсмени, вони мають ці ломки по спорту, мабуть, все життя. В спорті, наприклад, не ганяємося за адреналіном. Ну, хто б що не казав, це просто це зріст. Яскравий приклад, той самий Анатолій Дріваль. Він був дуже талановитим водієм, дуже талановитим. І навіть у його 70 років догнати його на карті було дуже-дуже важко. І він видавав такі. І в нього були найкращі часи от на картингових, на прокатних картах. І хто б там не сміявся над ними, та це іграшки. Це не іграшки насправді, якщо ти щось смієш. І він ставив рекорди. В першу чергу ми дружили. Ну, Анатолій був тим самим художником, який малював машини не тільки для себе, як кажуть, машини для загалу, для того, щоб люди прикипали до техніки, до самого спорту, до того, щоб цей дух змагань якийсь підтримувати. Ну, якось цей дух, інколи він нас згасає з часом в нашій буденності. А Анатолій пробуджував ці якості в людях і ці бажання до змагань. Він був чудовим механіком. Він багато творив, багато. Це його було залюбиме заняття. Це він як втілював свої мрії, всі він в залізо. Я міг зробити там з тих самих запорожців, якісь машини, які дійсно там додавали фану, додавали всього. В стилі його характеру було щось створити і ділитися цим. Не выскочи. Нет. Кофе будешь? Да. Что у тебя здесь наблюдательный пункт? Что с этим происходило? Сегодня, кроме того, что ты пришла, ничего не происходило. Ничего? Да. У нас происходит рано-рано утром. Гром зовут с пятого этажа. Сегодня опять звали. Видишь, как слышно? Это соседи вниз спускаются. Все слышно. Слышь?
Да. Ужас. Мне не скучно. Ну, смотри, еще такие две нашла. Вот это папина была любимая. Он мне летом ходил. Я помню. Он говорит, не жарко, не хорошо. Это потому что шелк натуральный. Да. Еще такая же была зеленая, я в ней ходила. Зеленая потом была, но она порвалась. Да, и это потому что я ее сносила. Да? Угу. А где он купил шелк, настоящий шелк? Не помнишь? Не в Турции? На базаре, наверное. Да? На Троещине. На Троещине, я точно помню это все. Ну, я, честно говоря, их иногда так одеваю под брюки. Все-таки свое что-то родное. Когда появляется человек, который для тебя особенный, хочется, чтобы он тебя как-то по-особенному называл. Дома мне называли Ляля. Родственники, все остальные называли меня Лена. На работе Лена. И Анатолий решил, что теперь я буду Лёка. И он назвал меня так, как никто, Лёка. Ну, он был таким человеком замечательным. Его вот все замечали. Шея такая. Затылок такой, знаете, ну вот видно, что сильный, крепкий. И вот как-то затылком я его так вот выдрила. Ну, а первое место – это его доброта к людям. Сразу он как-то подкупил. Ему многие звонили, его знакомые, которые где-то застряли между городами, что-то поломалось, просили помощи, он все бросал и туда выезжал, и все это помогал им делать. Это было жизнью его, каждодневным таким вот проявлением его щедрости и доброты. Мы еще с ним вместе ездили на ралли. Тогда по правилам нельзя было брать пассажиров, а меня он прятал. Когда мы видели, что там стоит проверяющий, я спускалась вниз туда куда-то, и меня не было видно. Потом выныривал. Такие были ощущения, что я сопричастна к чему-то такому его. Через несколько встреч он мне сделал один раз предложение. Я говорю, я подумаю, сказала, ну, знаете, для поддержания, надо же лицо иметь, выдержку. Вот, хорошо, подумай. Дальше я стала ждать, когда же он спросит. Подумала, как результат. Наконец дождалась. Сказала, да, подумала, хорошо. Ну, это были, я хочу сказать, самые счастливые дни вот в моей жизни. Это я ходила по улицам, прямо вот улыбалась людям. Я таких ощущений больше не переживала в своей жизни. Я Древаль Елена Ивановна, жена Анатолия Ивановича Древаль. Они вот вертятся вот так вот на мотоциклах. Mm-hmm. И папа мне показывает, вот это вот я там, я вообще ничего не понимаю, где он там. Mm-hmm. Я прям помню, маленькая, это такие флешбеки такие. Да, яркая жизнь была. Mm-hmm. Он был каскадером, снимался в фильмах. Помню, что
Ласточкином гнезде были какие-то съемки, он прыгал прямо вниз без страховки. Были исторические фильмы, они снимались под Киевом, там какие-то сооружения были. Тоже он падал с крыши куда-то там. Когда я узнала, что беременна, это был последний год его съемок, и он вернулся именно тогда, когда я должна была ехать в роддом. Он приехал в роддом с цветами, взял ее на руки. Он ее очень любил, помогал мне за ней ухаживать, делал все. И купал, и пеленал, и гулял, и спать укладывал, и песенки и колыбельные пел, и на коляске катал туда-сюда. Он ее безумно любил. Тато по характеру був досить складною людиною. В нього був дуже рішучий вольовий характер. Люди, які з ним співпрацювали, ну це для них просто гірше, ніж армія. Тобто він так їх там прямо штрував строїв. Ти або роби добре, або взагалі нічого не роби. І залишалися там на тривалий час лиш там обрані. Незважаючи на такий характер, він на мене завжди казав «лапочка». Коли він на мене казав «Наташа», це ну, таке «о-о, я щось зробила». Це щось таке, дуже таке різке «Наташа». Шкільні роки – це така окрема тема. Я трошечки ізгоєм таким була, з нею ніхто не спілкувався майже. Я дуже погано вчилася. А тато завжди мене підтримував. Якщо математика не йде, не треба її вчити. Подобається малювати – малюй. В нього була така філософія, що ти можеш навчатися як завгодно, якщо ти захочеш стати кимось, ти все одно станеш. Только теперь мы понимаем, школа – часть нашей жизни. Нашего беззаботного, любимого детства. Мені як дитині і як дорослій іноді не вистачає того російської мови одобрення зі сторони батька. А тоді, коли була маленька, це сприймалося як належне. Мені здавалося, що так у усіх. В дорослому віці я, мені здається, татові про це стільки багато казала, мені хотілося йому сказати, що я це дуже зараз ціню, те, що він мені дав тоді, коли я була маленькою, коли я була підлітком. Я ще полюбляла йому казати, Боже, якою я була, Боже, як ти мене терпів? І це йому так, а, ну типу ти розумієш мене, да? А, ну да, да. С дедушкой мы не соревновались в обыденном понятии этого слова. Мы просто ездили вместе. У меня была цель не сколько обогнать его, потому что это вряд ли было реально. Но там я пока доезжаю там треть круга, где-то уже там 4 круга накрутил, обгоняет меня пару раз. То есть примерно вот так вот. Но один раз, я помню, дед не ездил, а я ездил. Приехал первым и поставил, короче, рекорд месяца. И он мне типа сказал, ты, может быть, типа и меня бы обогнал. Син дуже любить швидкість, і тато дуже любить швидкість. І коли вони разом їдуть, ну це да, це сина ще такий характер від тата. Прям в нього від тата, мені здається, більше, ніж в мене.
Шумахер. Ну а как? Слышишь, а что у тебя там такое было, что ты типа не мог? Я бортанулся разок. В смысле? Нет, тут на подъеме ты прям несколько раз вот реально, ты прям вот не мог прям заехать. Это тебе не хотелось скорость? Потому что нет, потому что там просто вот этот момент перед этим поворотом, там можно легко набрать скорость. Ну, то есть там буквально ты тапок топишь, короче, секунд, наверное, 7. Ну да. И поэтому потом на этом повороте я часто поздно просто притормаживал. Потому что надо притормаживать, да, при этом повороте. Ну, там он буквально там 180 градусов. Поэтому это вот. Что, ты врезался, ничего там? Один раз врезался. Батоша, иди сюда! Иди сюда, быстро! Не кричи! Иди сюда! Мне папа говорил, что никогда не слышал, как дедушка матерится. Слышал только один раз, когда он вез папу в роддом, когда ты рожала, короче. И чего? И дедушку подрезал какой-то чувак, он говорит, шумахер. Боже, Ларик! Я еще подумал, да, блин, реально дедушка типа не матерится. А потом, короче, наступает момент с борщом, и дедушка мне там по телефону так такого навыдавал, блин. Но дедушка мне просто там реально неправильно говорил готовить борщ, не так, как надо. Я помню, назвал это фирменный рецепт. Это борщ, фирменный рецепт. Він казав, Боже, як же він мене називав? Ларіка. Шахматами я займаюсь професіонально з 13, у тренера я граю. З дедушкою грали періодично. Он, в принципі, любив грати в шахмати, але каких-то конкретних дебютов, каких-то тактик он не особо знал. А я уже занимался, и поэтому он часто мне, ну не часто, а если я не поддавался, то всегда мне проигрывал. И я из-за этого очень сильно злился, потому что, ну, как бы 13-летний внук обыгрывает взрослого мужика, ему это, конечно, не нравилось. Он говорил, что это не я хорошо играю, а это он допустил какую-то ошибку и позволил мне выиграть. Но на самом деле ты играешь хуже меня, вот. Так что сильно не зазнавайся. По характеру он был очень таким вспыльчивым чуваком. Но при этом, если в принципе все шло как он хочет, то это золотой человек. То есть ничего тебе лишнего не скажет. Но как только что-то ему не нравится, сразу взрывался, психовал. Я лучше знаю, что делать. Вот ты не уверенный в себе, ты самоуверенный. Это принципиально разные вещи. Ты, если что-то знаешь, только тогда и говори. А если не знаешь, то слушай меня, потому что я знаю. Мама мне говорит, что это у меня его характер. Ну, я, конечно, не настолько вспыльчивый, но у меня тоже иногда проскакивает. Прежде всего, он меня научил тому, что нужно помогать своей семье. Каждый Новый год половина стола это он проставлял. Причем самого его даже не было. То есть он просто передавал нам деньги, передавал еду. И при этом, как сам он справлял Новый год, никто точно и не знает, что он там доедал. И самопожертвование – это одно из его качеств. Он был по характеру вспыльчивым и сильным во всех смыслах этого слова. Ну, это буквально такой Iron Man конкретный. Если у человека есть свое какое-то дело, свой бизнес, у него был боги-центр, то это уже о чем-то говорит. Что только ему в голову не взбредет, он мог сделать, в принципе, усилием воли, добиться чего хочет.
Я пам'ятаю, як він сідав за вечерею, брав собі А4 папер великий, да, ручку і щось там собі намальовував. І казав, дивись, я так планую взяти там в оренду участок, да, землі. Тут буде це, там щось прямо в деталях малював. Навіть форму цієї траси. Путь вот к баги-центру Мрия, который, он был очень достаточно тяжелый. Еще когда мы ездили на картинге, вот мы любили гонять, у Толика тогда уже началось рождаться, говорит, да, картинг это хорошо. Смотри, сколько людей, всем интересно, все хотят покататься, да, все хотят драйва. Давай вот создадим такой баги-центр, где будут баги, где будут мотоциклы, квадроциклы, и это будет все в одном месте. Вот баги на тот момент не был нигде, это его первое детище. Были очень много препятствий, были сложности, как финансовые, так и возможностей. Не хватало рук, потому что он считал, что всю работу может выполнить только он. Лучше никто не может. Поэтому тяжело было, но он не сдавался. Он вот четко шел своей цели, он упрям в этом плане и всегда учил детей, и всем нужно добиваться своей цели. Идти, не сдаваться. Упал, встал, отряхнулся и пошел дальше. И ты знаешь, чего ты хочешь в жизни. Вот так он учил детей. И так же сам поступал. Ваши самые любимые наклейки. Наклейки и мы потом. Или ты хочешь сразу? Нет, будет потом некрасиво. А ты? Вот. Это вот так, на кнопочку. Да. Нет, это ты в первую, она во вторую идет. Господи, опять? Не спеши. Все будет хорошо. Надо медленно, но уверенно. Спешить нельзя. А то можно успеть не туда, куда надо. Я почему хотела ребенка? Вот я хотела такого же сильную личность. Вот он у меня есть. Но очень сложно. Вот. Меня зовут Валентина. Я гражданская жена Анатолия Ивановича. У нас уже был Сашенька. Ему где-то было уже года 3, но, к сожалению, так сложились обстоятельства, что мы расстались. Но мы остались друзьями. Мы вот вместе проводили выходные. И так это вот осталось. Это я для деток. Я сначала своего делал. Ага. Сначала был первый этаж, он попросил второй. Это из палета, это палеты обыкновенные. Ничего себе. Потом сделал второй, потом сделал третий, потом четвертый. И для взрослых, и для детей. Мрія, да, це щось таке велике, як логічна концепція всього, що він вміє. І вручну збирати машини, і лагодити. У нього навіть були маленькі такі машинки, навіть щоб, ну, дуже маленькі діти, щоб якось до машин привчалися. Концепція, да, загальна, щоб усі були задоволені. З цього він і зробив таку гастрономічну локацію. Він там зробив гамаки, такі великі гойдалки, щоб вона могла з дитинкою влаштуватися зручно. Там і пледи були. Навіть до маленьких дрібничок він зі мною радився. Якої тканини оббивати оці скамійки? Цією чи цією? Дивись, я одну скамійку оббив отакою тканиною, а іншу такою, яка краще, як усе оббивати? Ну, тобто такі якісь дрібниці, він прям, це було для нього дуже важливо. Здравствуйте, это баги-центр. Увидели по дороге, что у вас тут вот трасса прикольная. Можно заехать на Запорожце, у вас там поездить, снять немножко? Хорошо, спасибо. Это Анатолий. Интересно, там скоростной участок. Вы сейчас проедете, посмотрите. Поехали!
Мы хотим удивить наших гостей. Вот Владимир, давай. Баги уже вроде отдал. Вот, пинбол. Мы в пинбол тоже играли. Не удивишь. Я говорю, ну хорошо, пинбол на баги. Вот, а что это? Я говорю, у меня вырвался, я сам не знаю, что такое. Я говорю, чуть позже, я приду, я тебе скажу, что это. Я не знаю еще. Пинбол на баге, он популярностью очень сильно пользовался, но никто не смог повторить. Приглашали Толика для того, чтобы он провел. И потому что он придумал правила, он знал, как это делать. Он создатель. Он жил этим. Эти гонки, эти таблицы, это, ну, понимаете, он все время пытался придумать что-то неоднозначное, чтобы людям было интересно. Он все время пытался себя улучшить, улучшить свои услуги. Что-то придумать такое, которого нет нигде. Красавчики. Так, белый, отдай, я потом тебе верну. Неимоверно. Подожди, белый, ну подожди, серый. Так, бери серый, иди. Ближе подойди. Сядь, пожалуйста. Нет, ближе. Спасибо. Подожди. Так, не скрипи, тебя тоже. Так, бери, а теперь смотри. Собаки едят, правда? Так. Серый, дай мне кусочек. Кусочек мне дай мне кусочек. Його взагалі спілкування з тваринами, воно заслуговує окремої теми. Собаки, які в нього були, він завжди з ними тільки розмовляв. Він не давав їм команди, він розмовляв, розповідав їм. І вони відгукувалися, вони таке враження, що розуміли його. Він їм розповідав, чому не можна там на когось лаяти, чому не можна шуміти зараз, чому не можна туди ходити, а треба тут сидіти. Він розповідав, він не командував їм. Лебеді так само, вони виходили до нього поговорити. Каже, йди поговори поки з лебедем, я тут займуся справами. І виходив там, і ми з ним розмовляли. Здоровенний такий лебідь, я був співрозмірний з ним. Ну, таке було. Він завжди запрошував мене, там, каже, бери там старих спортсменів, приїжджайте, посидимо, просто відпочинемо, покатаємось. Свій день народження, я фактично старався справляти в нього. У мене пізня осінь, день народження, вже холодає, а в нього було достатньо весело, тепло. Ми всі якось часто що зариваємось в якісь свої справи, в якісь свої нори, там залазимо. А він якраз той, хто витягував нас всіх з свої нори. Анатолій, як кулінар, це просто шедевр. Я завжди хотів у нього повчитися, просто що там не складалося якось. Думав, він розповідав і думав, треба все записати, а потім думав, ні, приїду окремо з ним, посижу, ми щось посмажимо, він все покаже, так, щоб нікого не було, і буду в нього вчитися. Любив цю справу, так само, як і любив робити машини, так і любив готувати. Смачно пригостити, це його було фішка. Ви хотіли, щоб м'ясо було сочне, правда? Це ваш такий секретик небольшой? Да? Може, в цьому секрет молодості?
Коли все почалося, ми були кожен у себе вдома, тато в себе на території Байги центру, ми в себе тут в Броварах. Ми задзвонювалися кожен день по декілька разів, переписувалися. Я створила групу в Вайбері сімейну, щоб ми не один одному казали, що ми норм, а щоб ми в групі, прям, якщо щось там відбувається, ми там відмічалися і казали, ну, що ми норм, щоб це все бачили. Я просила, да, кажу, ну давай, може, ти приїдеш в більш безпечне місце, давай до нас. Просто, щоб ти не був там, там же ж прямо, ну, та сторона, де вони заходять. Ну, це було безрезультативно. Він, та ти що, ну, я таке роблю, я тут потрібен. Я там їздив там замальовувати в знаки, розказував на багіку на своєму. Потім він на тому багіку підносив пляшки порожні для коктейлів Молотова на блокпост. Він їздив, і в нього в багі позаду був встромлений прапор. І йому навіть казали деякі, слухай, Іванич, ти цей прапор виймі. Він такий, нічого не буду там виймати. Ну, і їздив з тим прапором. Прям і день, і вночі, і мені дзвонив, і про це все розповідав. Анатолій був патріотом України. З перших днів 2014 року, коли почалася війна, да, ми почали першими волонтерити з Криму ще. Там треба машини якісь зробити. Ми робили їх. Ну, то, що робили не для себе, а для фронту, що називається. До Анатолія, мабуть, липло це саме. Він якось, ну, до нього люди приходили. Так, з першими днями повномасштабного вторгнення просто недалеко від його майстерні зламався БТР. Звісно, що Анатолій його ремонтував. Він ремонтував, там кілька днів жив у нього цей військовий, який там керував цими, мабуть, навіть не один, керував цим БТРом. Він поновив його, поставив на хід, і він продовжив працювати той БТР. Коли я приїхав туди, до нього, до Мрії, я намагався його забрати з собою, тому що казав, що вийдуть на трасу. Він навідріз відмовлявся. І тоді я казав, що краще ми повернемось, але він не хотів кидати ні свою майстерню, ні взагалі казав, що не змусить мені ніхто з них звідси піти. Все ж таки ми з донькою виїхали, ми якось зачавилися в той вагон, і потім вже я з трудом витягнула, ось так ми в цьому вагоні стояли, витягнула руку і подивилася, що від тата 11 пропущених викликів. Це дуже неприродно. Я, звичайно, перетелефонувала, він був дуже збентежений. Все нормально у вас? Я тільки коротко відповідаю. Я кажу, так, все нормально з тобою, так, зі мною теж.
Я кажу, папа, ми зараз в потязі на Львов, все нормально, я тобі призвоню, коли ми там доїдемо. Він мене перебиває і каже, Боже, Лапочка, ви вже в потязі на Львів? Я так радий. Історія моя началась 3 марта, когда я потеряла связь с папой. Точка на карте, на Житомирской трассе, называется Багги-центр Мрія. Если вы знаете о судьбе человека, которого зовут Анатолий Иванович Древаль, 1951 года рождения, я вам буду очень благодарна. И за плохие новости тоже. До Анатолія намагався дозвонитися, через якийсь час він уже не брав слухавку, і я намагався йому сповістити про загибель його друга, який пішов у ЗСУ з Трокань. Він відомий каскадер теж. От, і теж не міг йому дозвонитися, сповістити, і так якесь таке було відчуття, що недобре. Але все одно намагався щось з'ясувати. Думав, може він з нашими якось відійшов, може ж якось вижив, вибрався просто. Немає телефона, там загубив і не може зв'язатися ні з ким. Знаєте, що залишилось від сал красі. Приїхали б до нашого друга Толіка Древаля. Там, де ми святкували дні народження і все. І ось так зараз все виглядає. Це все жахливо. Собака, з якою він постійно зустрічав. Що ж ти, дружочок? Зараз тобі дам поїсти, попити. Друже, де ти сам? Мене повідомлення розбудило. Це були фотографії. Фотографії тіла. Є одна моя френдеса з Фейсбуку, з нею зв'язалася сусідка татова. 5 березня до них в дім зайшли п'яні руські солдати. І сказали, що вони будуть тепер жити в багі-центрі, що вони зайшли, постріляли собак на території багі-центру, а коли на звук вийшов хазяїн, і ми його теж застрелили. Thank you.
Це місце, на якому людина з тероборони знайшла тіло тата. Тато лежав прямо біля входу в будинок. Сказав, що він був без взуття і поряд лежали окуляри. Що він не одразу навіть його впізнав, тому що тут все горіло і тіло також горіло. У тебя есть там скоростной участок. Так вы сейчас проедете. Мы хотим удивить наши гости. Владимир, давай. Баги, уже. Руки, да? Белый, поделишься со мной? Можно? Подожди-ка, тихо. Ми живемо навпроти багі-центру, де працював Анатолій. Помню його як таким позитивним дядьком. Всюди приїжджав на позитиві, завжди щось там розпитував, питав. У Анатолія були собаки такі здорові. Одна біла така здорова і одна маленька. І цих цуценят дуже багато бігало. І він казав, вибирай, яку хочеш, забирай. Я собі вибрав і забрав собі. І ця собака з нами була до 5 березня. Вона проти нас, прямо біля багі-центру, приїхав автобус. Вийшло дуже багато людей в цивільному одязі. Ми думали, що, можливо, це наша тероборона, бо ми не знали. А казалось, що це там і буряти, і кадирівці. 5 березня, в 11 годин ночі, прийшов бурят, зламав стекло і вбив собаку. Сказав, що всі спустилися на низ. Ми всі спустилися, він нас посадив в рядочок на диван. Без броні, без нічого, просто з автоматом сидів, почав нам розказувати, що ви мене не трогайте, не вбивайте, бо в мене там якийсь датчик якийсь є, що якщо ви мене б'єте, вони побачать і прийдуть за вами. Мама почала типу, плакати, що ви тут робите, навіщо ви прийшли, а він каже, ой, то що ми тут типу, робимо, ми вже стільки народу тут вбили, що тобі навіть не снилося на трасі. І він каже, ми тільки заїхали на автобусі. Відразу вийшов чоловік з викруткою на нас, і ми його застрілили теж. Це про Анатолія, що на увагі це не було. Ну, він сказав, що цей Анатолій був якось агресивно себе поводив з викруткою. Вони думали, що він якось буде нападати на них. Тато вийшов до цих людей з викруткою в руках. Це просто мене дуже вразило, якщо чесно. Босий чоловік з викруткою, навпроти люди озброєні, якісь професійні військові. Давід і Голіаф. Незрівнянні силові категорії.
до нього вороги прийшли на поріг, він просто відмовився з ними спілкуватися і взагалі їх пускати на поріг. Тому його і застрелили. Він захищав країну. Не мрію свою захищав, він просто захищав країну. Я це не можу змінити. Нічого. Це вже сталося. А те, що я можу зробити, це зробити його вчинок відомим. Это был человек, наверное, один на миллион. Он был человеком слова. Он был тем, кем стоит быть каждому мужчине. Я не проспал эту жизнь, я прожил. Его фраза говорит о его жизни, что она была многогранной. Но он исполнил таким образом вот свой долг перед всеми людьми, которые его знали. Он пытался таким образом защитить нас всех. Вот так вот закончилась жизнь его. Подвигом таким. Мы когда с Валентиной стояли вместе рядышком на кладбище, она плакала, я уже не плакала. И мы с ней как-то так вот в разговоре обмолвились такой фразой, что у него был очень тяжелый характер. Она говорит, да, тяжелый. Но все равно мы его любили, все равно, несмотря на все сложности. Она говорит, да. Все равно мы его любили. Да. Я говорю, наверное, это и есть настоящая любовь. Вот такой у нас с ней был диалог. И она его любила, и я его любила. И он нас тоже, наверное, любил. Может быть, так и было. Скорее всего, так и было. Постійно він казав, що його найстрашніший страх, що він не хоче в старості бути таким немічним і потребувати допомоги. Не хотів бути не собою і боявся цього. Коли це все сталося з татом, така перша думка, що це те, що він хотів. Бути активним і бути переможцем до кінця, навіть смерть перемогти. Тим, що вона не випадкова, а це його вибір. Він керує своїм життям. Він обирає, як йому жити. І ось це його вибір –